На Київщині завершили ремонт 250 зруйнованих окупантами об'єктів інфраструктури. 139 з них відбудовані за державні кошти, решта – кошти міжнародних фондів та благодійників. Крім того, минулого тижня розпочалися ремонтні роботи ще на 100 об'єктах. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. За його словами, наразі в області налічується понад 26 тисяч зруйнованих або пошкоджених будинків, освітніх і медичних закладів, підприємств та інших будівель інфраструктури. Наразі триває демонтаж будинків, що більше не придатні для життя. Продовжується робота комісій, які обстежують пошкоджені будинки. На сьогодні оглянуто більше 15 тисяч таких об'єктів. Ми тримаємо на контролі громади, де виникають і проблемні питання. Одна з таких громад – це Гостомельська селищна громада. Минулого тижня там, в селищній військовій адміністрації, відбулись кадрові зміни. Впевнений, що це допоможе швидше та якісніше повернути громаду до нормального життя.